Ангеліні Гриньків 28. Дівчина вже понад рік служить у Національній гвардії. Каже, служити пішла не задумуючись. Зараз, як ніколи, потрібно думати про захист рідної держави. Україна на даний час знаходиться у стані війни, і кожному із нас потрібно захищати нашу батьківщину, бо також нам потрібно пам'ятати минуле. Не було минулого, без минулого, ми знаємо, немає майбутнього. Кожна свідома людина повинна прийти і захистити, віддати честь своїй державі. Дівчина разом з іншими військовослужбовцями отримає відзнаку до Дня захисника та захисниці, яке в Україні відзначають 14 жовтня на Покрову. Особливе це свято для наших захисників, які зброєю в руках на східних рубежах захищають кордони України, територіальну цілісність, дарують нам мирне небо, мирно працювати, мирно навчатися і розбудовувати країну. І сьогодні велика подяка нашим захисникам, подякуючи їм, ми маємо дійсно мирне небо над головою. Голова обласної ради Олександр Сич каже, нині кожен має віддати подяку тим, хто не побоявся і пішов захищати рідну державу. А ще важливим є те, це підтримка та популяризація свого українського. Сьогодні, коли ми вітаємо наших захисників, то очевидно, що в першу чергу вітаємо тих, хто нас захищав вчора, захищає сьогодні. Ми сьогодні пам'ятаємо нечисленних вояків УПА. У нас їх сьогодні залишилося в області, ну, так знаєте, десь у межах 150, не більше. І це вже, знаєте, навіть і не ті, що брали безпосередню участь, скоріше ті, що допомагали воювати. Їх треба шанувати. Ми сьогодні повинні пам'ятати всіх тих, хто воює на російсько-українському фронті. Опісля нагородження відзнаками для всіх присутніх відбувся святковий концерт. Ольга Гриців, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія «Раї».